хто в цьому домі реальний дорослий. Важливий політичний і дипломатичний сигнал. Посли G7 зустрілися з Порошенком. Зустріч тривала майже 2 години замість запланованої 1. Говорили про конституційну кризу, яка, очевидно, найбільше турбує світ. Дивимося між рядків. Посли найпотужніших країн регулярно зустрічаються з політичними лідерами України, але перша зустріч після виборів завжди з переможцем. Відбулася вона не з головою зеленої команди, не з діючим президентом, а з Петром Порошенком, лідером поки що опозиції. Які саме кроки виходу з кризи в Україні обговорювали, невідомо. Це, на жаль, лишилося поза кадром. Проте в офіційному релізі указали, сили, що виступають за реформи, мають об'єднувати зусилля. Очевидно, що йдеться про реформи, започатковані Порошенком. Реформу правосуддя, боротьбу з корупцією, включаючи забезпечення незалежності НАБУ та й всієї створеної за попередньої влади антикорупційної інфраструктури. А також верховенство права і свободу ЗМІ. Раніше євродепутати вже заявляли, виступають проти ідеї розігнати Конституційний суд і закликали утриматися від спроб узурпувати владу. Це погані сигнали для Зеленського. В перекладі з дипломатичної мови це означає, що всі зашквари зелених дуже добре бачать у світі і вже прямо натякають – припиніть руйнувати все те, що робив Порошенко, і нависати над свободами та й взагалі конституційним ладом держави. І ще одне – між рядків. В світі розуміють, хто в цьому домі реальний дорослий. Ми також сподіваємося, що у Пороха все під контролем.